4 лютого в Запоріжжі пройшов чемпіонат Запорізької області з кіокушин карате в розділі «Куміте». Він зібрав більше 600 спортсменів з різних куточків України, в тому числі з Мелітополя. В цьому році цей турнір зібрав рекордне кількість учасників – більше 650 чоловік. Поэтому всем тем ребятам, которые стали призерами и финалистами, пришлось провести 5-6 боев на этих соревнованиях. Было очень непросто, но ребята справились. И несколько спортсменов у нас стали чемпионами этого турнира, несколько спортсменов стали призерами чемпионата. Спортсменів мелітопольської команди готували тренери Андрій Журняк та Анатолій Зінченко. Наставники говорять, що їх вихованці під час змагань показали високий рівень підготовки. Ізюмінкою, мабуть, цього турніру було те, що спортсмени змагалися в кількох категоріях. Тобто це спортсмени починаючі, новички і опитні спортсмени. Наші хлопці соревновались в обоих категориях, и как среди новичков, так и среди опытных спортсменов мы получили неплохой результат. Ребята показали высокий уровень подготовки, были отмечены организаторами турнира. Данный турнир был тяжелый, нелегкий. Многие из наших ребят первый раз выступали на таком уровне, но все показали хороший уровень подготовки и в итоге стали призерами и чемпионами турнира. Анатолій Зінченко говорить, що перемога у змаганнях не головне. Важливо не зупинятися та працювати над своїми помилками. Як тренера ми уділяємо всьому увагу, і фізичної підготовки, і моральної. Ми готуємо соревновательний процес, тренувальний процес проходить, і ми їм максимально підводимо їх к турнірам, максимально їм даємо, чтобы они показывали хороший уровень. Если ребенок проигрывает, мы его стараемся не ругать, не наказывать, а пытаемся ему объяснить, что это просто турнир, на котором он просто показал свои, какой-то уровень подготовки свой показал. И всякое бывает, это соревнование, поэтому сейчас не получилось, в следующий раз получится. Главное не останавливаться и работать над своими ошибками и идти вперед. За словами Андрія Журняка, вихованці постійно вдосконалюють свою майстерність та мають доволі щільний графік змагань. Графік доволі плотний, соревновательний графік доволі плотний. Да, ми участвуємо по нескольким видам спорту, практично кожну неділю ми виїжджаємо на соревнування. У нас є кілька составів ребят, які участвують, допустимо, в соревнованнях по рукопашному бою, які виступають по карате, пробують свої сили в кікбоксинг і так далі. Тобто це не завжди одні і ті ж діти. Юні спортсмени задоволені результатами змагання та вже готуються до наступних. Мені подобається на тренуваннях те, що виконуємо ми, і те, що на соревнованнях. На соревнованнях ми показуємо те, що ми на тренуваннях навчились, і показуємо такі результати. Мене підтримує тренер і мої хлопці, ті, які зі мною в команді їздили. И настраиваюсь и дерусь. Мне нравится карате, что я могу себя защитить. На соревнованиях со мной всегда был тренер. И я стала чемпионкой турнира. Учасників, які посіли перше, друге та третє місця, нагородили дипломами, медалями та кубками.